Як же ж больно жити. Ах, хто ж там виписує в таку рань в два дні. Ах, голова болить. Нічого не пам'ятаю, що вчора було. Телефон. Там можна щось знайти. Кому я вчора? Блін, я що, по п'яні дзвонив до тої кози? Добре, що трубку не взяла. А, я ще їй писав. Не хочеш зранку походити в класній сорочці? Блін, на таке може повести стільки тупа вівця. Привіт! Ти каву будеш? Яку каву? Йди звідси, зараз моя дівчина прийде. Сумніваюсь. Вона що, приходила, тебе побачила? Я сумніваюся, що вона знає, де я живу. Блін, я що, в тебе? Угу. Викликай таксі, я їду додому. Може, краще маршруткою? Чого? Ну, з Білої церкви таксі дороге. Як я з Києва попав в Білу церкву? Ну, ми з тобою були в нічному клубі в Києві. І що? Я подивилася на ціни, сказала, що за такі гроші я знаю місце, де можна бухати тиждень. І що? Встигли на останню маршрутку. Так, все. Дай похмелитися, я їду. На. На. Довго я вже тут? Тиждень. А чого так довго? Похмеляєшся. Блін. Блін, мене моя Олька вб'є. Так, ви з нею розійшлися? Чого? Ну, вона подзвонила, я взяла трубку. Нашо? Нашо взяла трубку чи нашо послала? Ти що, її послала? А що це вона до мого чоловіка дзвонить? Якого чоловіка твого? Що? Що це за кольцо? То від бабці. Твої бабці було таке велике золоте кольцо? Ні, в моїй бабці було багато золотих зубів. Ці! Так, то вже перебор, треба лити звідси додому, я йду пішки. Тепер тут твій дім. Чого? Мої батьки переписали на тебе цю квартиру. От тепер точно треба валити звідси. Спочатку кредит за квартиру заплати, а тоді вали куди хочеш. Я ж був скоро. Вітай, пас! Пані та панове, вітаємо вас у варіати шоу. Я Сергій Притула, ми починаємо! Коротко розкажу вам, що сьогодні буде. Тож швиденько на диван слухайте уважно, люди. Щоб весілля пройшло вдало, без скандалів та ексцесів, треба організувати добре найважливіший з процесів. Це не розпис, не кортеж. Щоб було все окей, треба просто правильно розсадити всіх гостей. Батька-вчителька до школи терміново викликає, щоб дізнався про синочка те, чого не знає. Курить в класі, матюкається, діток б'є ногами. Але то їй не поможе. Тато такий самий. Коли жінка каже, говори лиш правду, добре думай головою, варто чи не варто. Тут не буде ніжності, тут ні слова про любов. Кухня, чоловік і жінка, в чоловіка з носа кров. Кум на кума десь глибоко затаїв образу. І, звичайно, молодець розказав не зразу. Кума в баню запросив. І там відірвався. Так його бив віником, що кум ледь не плакав. Добрий вечір! Всім найщиріші вітання, пані та панове!
Це варіати шоу. Думав, щоб почати сьогодні з вами розмову і вирішив поговорити, знаєте про що? Про те, що я не знаю іншої країни в світі, де би було стільки свят. У нас просто свят стільки, що я, ну, не знаю, там, ні в Америці, ні в Європі не знаю такої країни. Ми святкуємо все, що завгодно, ми святкуємо свої свята, ми святкуємо свята за церковним календарем, ми святкуємо державні свята, ми святкуємо запозичені свята, День Святого Валентина, Хеллоуін, Святого Патріка. Все, що можна, ми святкуємо. Ми навіть мали одне Різдво православне, недавно Верховна Рада прийняла закон. Тепер ми святкуємо два Різдва, бо католики ображалися, що тим вихідний, а нам ні. Друзі, я пропоную не спинятися, шановні депутати. В нас є ще китайський Новий рік. Ну, ми ж багатонаціональна країна, чому ми інших маємо ображати? Курбан-байрам. В євреїв кожної суботи шабат. Я пропоную зробити суботу вихідною. А якщо вихідний припадає на суботу, автоматично переносите на понеділок. Від того всі виграють. Я так собі думаю, знаєте, що якщо так далі піде, то у нас скоро в календарі червоним кольором будуть відмічати не вихідні дні, а робочі. От його там два дня в тиждень, коли можна буде попрацювати. Але там спосеред тих свят, які у нас з'явилися за останні кілька років, є такі, які мені максимально подобаються. Я просто помітив чоловік в вишиванці, у нас часто приходять люди у вишиванках, а останні кілька років максимально прижилося в Україні свято День вишиванки. І я, святкуючи так само, як і ви, це свято, зловив себе цього року на думці, що вишиванка останніми роками перестала бути просто одягом. Вишиванка стала ідентифікатором свій-чужий. Ну, чесно, я от коли йду по вулиці в будь-якому місці України, я бачу людину в вишиванці, я автоматично посміхаюся. Я розумію, що йде свій. Коли я йду і бачу якийсь мітинг, і на мітингу стоять люди в вишиванках, я не боюсь того мітингу, я розумію, що там свої. Коли я йду по вулиці і бачу білборд, на якому сфотканий політик в вишиванці, мене роздирають протилежні почуття. Тому що я знаю того політика, і я знаю, що він сучий син. Але він в вишиванці. І я згадую слова великого Вінстона Черчилля, який казав, так, він сучий син, але він наш сучий син. Знаєте, я коли одружувався кілька років тому, я святкував весілля два дні. Перший день це було так, по-богатому, хлопці в смокінгах, дівчата в сукнях, в підлогу, на сцені грала група «Бумбокс», ну все-таки на пафосі. Боже, яка кухня в мене на весіллі була, які наїдки, люди. В мене була така висока кухня, що після мого весілля Владзю поїхав в Генделек і замовив свиняче коліно. І не того, що в мене не було що їсти, просто з того, що в мене було їсти, Владзю не розумів, що їсти, а що салфетка. От. А другий день весілля я зібрав весь молодняк, і ми поїхали в Карпати. І я всім казав, слухайте, ну дрес-код суворий, це було вчора, а сьогодні в Карпати джинси, шорти, футболки, сорочки. Ну і всі приїхали, джинси, футболки, сорочки, сіли за стіл, сідаємо, і я бачу, всі так, як я просив, і тільки група з 10 невідомих мені осіб сидить у вишиванках. В мене дружина з Донецька, то були гості з її сторони. І я просто вже собі бачу. Як за кілька днів до весілля вони сиділи, і хтось один каже, «Второй день свадьби буде в Карпатах. Вони там всі ходять в вишиванках. Давайте во избежание проблем не будемо виділятися і все оденем вишиванки». В результаті в вишиванках сиділи тільки вони. Але, слухайте, сміх сміхом, тим не менше, я дуже радий, що завдяки мені і моєму весіллю в гардеробі 10 чоловік з'явилася перша вишиванка. Ласкаво просимо у варіати шоу. Єдине шоу в країні, де артистам не треба махати прапорами на сцені, щоб довести, що ми любимо Україну. Дует Володимир Великий, Володимир Жогло, Валентин Сергійчук. Добрий вечір! Добрий вечір! Ой! Все. Не затримуємо ні на секунду. Замальовка називається дуже просто «На рибалці». Так, давай, ще по 50, давай. Я більше не буду пити. Як то я більше не буду пити? Давай. Я того більше ніколи в житті пити не буду. Як ти того ніколи в житті пити більше не будеш? Бо я говорю з карасьом.
абсолютно стандартна сімейна ситуація. Уявіть собі, жінка проти чоловіка ввела сімейні штрафні санкції. І кожного разу, коли чоловік пукне, жінка забирає в нього 100 гривень. І так, ранок. Я чоловік. Вставай. Вставай. А ти що, вже проснулася? Що значить проснулася? Я підірвалася! І після того ще не лягала. Я всю ніч рахувала. З тебе 2500. Чуєш? Нас зразу 3000. Чого? Скільки ти з мене там за матюк береш? 50 гривень. Бери гроші, слухай до кінця. Ой-о, не треба ж за стіль. Продовжуємо далі. Багато хто пізнає себе в наступній мініатюрі. Називається дуже просто. Випадок в магазині інтимної білизни. Валік, як тобі? Стрьомно, капець. Що стрьомно? Що стрьомно? Що труски занадто відверті? Чи може лівчик треба було брати з пушапом? Чи може колір не той валік? Що не так? Стрьомно, що ти мене взагалі сюди привів, Володя. У мене кров з очей. Кров. Друзі, не мініатюра, а класика. Кум переспав з жінкою кума. Сволоч. Гадость яка. Непотріб. Та як так можна? Кум, та вона моя жінка. Нащо ти мені про неї знову розказуєш? Я знаю, яка вона є. Та вона відьм. Та відьма, відьма. Ще яка відьма? А де вона зараз? В церкву пішла. Та як ти так живеш? Як живу? Як Раскольніков по Достоєвському. В смислі? Кожен день хочу зарубати старушку. Кум, ну чесно, ну я не знаю, як то сталося. Я знаю. Просто ти до неї прийшов, чистий, гарно вдітий, поголений, і все. Я коли до неї такий приходжу, зразу секс. Я тебе таким в житті не бачив. Ну, бо я до неї тільки два рази так приходив. Чекайте ж, у вас троє дітей. Ну, пустив одного разу колядників в хату. Кум! Кум, я думав, ти мене заб'єш, чесне слово. Ми так стали з тобою спокійно, нормально поговорили. Ну, бо ж ми в тому спорті не перший день з тобою. Ну. В смислі? Один-один, кум. Один-один, один-один. Хлопець сказав своїй дівчині все, що про неї думає. Ще раз ти при людях мене вдариш, я не знаю, що я тобі зроблю, я тобі здачу дам. Та я думала, ти захлинувся. Я засміявся, сміх в мене такий. Та я просто переживала. Добре, де ти палку взяла? Чого ти цілий день мене нервуєш? Бо я хочу, щоб сьогодні все було ідеально. Ідеально, ідеально. Ти навіть не можеш правильно сказати те слово. Цілий день тобі все не так, в ресторані тобі все не так, бо бачиш, ну... Повар не знав, що тобі треба часничком натерти шкуриночку хлібчика до борщику, як в дитинстві. Мені не пий, бо в мене язва, а тобі треба випити, бо в тебе нерви. Мені замовкни, не позорся, а тобі гальку послати на весь ресторан нормально, бо ти випила, бо в тебе нерви. І найголовніше, цілуюся я не так, бо бачно очі не закриваю. А ти як побачила, що я очі не закриваю? Ще раз. Сьогодні хоч одне слово мені скажеш, хоч мене хоч якось зачепиш, я звідси піду, і ти мене більше ніколи не побачиш. Валік. Що? Валік. Що ти хочеш? Нам знов люди гірко кричать. Я закрив очі. Ну, а губи від смальцю ти міг витерти? Перший весільний танець сама танцюєш. Ну, будь ласка, ну, Валя, ти ж має бути ідеально сьогодні, що я попрошу. Валентин Сергій!
Мельничук, Володимир Жогло, дует Володимир і Великий. Hey!